Друзі, всім привіт! В поєдинку сьомого туру в непростому матчі для Ревери. Виїзний поєдинок проти Груденківського пробою. Зараз момент в Куріша. Поступилися з рахунком 3-1. Звичайно ж, може він собі записати в актив цей поєдинок. Зараз відповідь і удар уже по воротах Ігнатенка. Фурнітура «Експрес-24». Зараз Воронюк. Воронюк ще далі на Клімчука. Клімчук! Класна передача на дальню стійку. І Кривко відзначається в нас забитим м'ячем. Для всіх, кому цікавий прикарпатський спорт залу, окрім того, також поєдинки. Побачимо, чи вдасться безпосередньо зараз загрожувати воротам ураганівців. Вдається це, удар Куріша. Констатувати, що досить коректно. Суперники грають один проти одного. Зараз атака в ураганівців. Жуков! Жуков оформлює дубль. Це, а не футболом плюс футзалом, як це роблять більшість гравців, які є учасниками команд з першої ліги чемпіонату Івано-Франківщини. Нерв намагались розіграти трьохходівку реверівці, не вийшло їм це. Франчук! І Франчук дуже швидко доводить перевагу рану 2КФВ вже до 3 м'ячів. Відверто вже так знущаючись зараз ураганівці поводять себе на підступах до воротарського майданчика. І все це завершується тим, що Клімчук робить рахунок у нас 0-4. Класно, і м'яч підхоплює, і з лівої пробиває один раз, другий раз не пробиває. Класна зараз атака від ураганівців, яка завершується влучним. Останній першому удар від Тимчишина, який блокується. Запорожан потужно пробиває в напівшпагаті Ігнатенко. Цікавіше, що є в обласному футзалі, не пропустити. Зараз класна передача від Жукова, яка, щоправда, до Запорожана не доходить. Пробиває з далекої дистанції Тимчишин. І трансляції, що ураганівці у нас в чорних ігрових кольорах. Ну а Ревера в синьо-біло-червоних зараз. Те, що Луцак у нас з'явився замість Савоніка. Ну і навряд чи зараз момент. І вдалося таки один м'яч відквитати. В чому справа? Фурнітура «Експрес-24» у нас ще приймає участь зараз сейв від Луцака після удару. В цьому епізоді Поліщук 1-1 проти Шведа. Тут Жуков поспішає на захист власних воріт. Таки знаходить можливість для удару Поліщук. Ще більш зацементували за собою першу сходинку від Бет-Екстра-ліги. Зараз Запорожан віч-навіч виходить із Ігнатенком. 1-0 фактично, але не влучає в ворот. Нам проштовхнути м'яча. І може бути швидкий випад в ураганівців. Швед, його удар. І Дмитро Швед зараз робить рахунок 1-6. П'ятою по футзальному собі м'яч підробив підошвою і зробив рахунок 6-1, але дуже швидко Романів у нас робить рахунок 6-2. Належну ігрову практику здобули всі його підопічні. Ті підопічні, в яких власне амплуа саме кіпери. Удар класний від Запорожана з далекої дистанції. Трохи більше як 3 хвилини залишається у нас до завершення поєдинку. Зараз ледь курйозний м'яч не влетів. Не один із трьох голкіпер Ургану 2КФВ, який найкраще грає в нас ногами, зараз елегантно. Не просто такий поєдинок в плані емоційному і фізичному проти Городенківського пробою. Поліщук, його удар і перший сейв в сьогоднішньому поєдинку від Гордієвича та Пицик. Ну і по одному в Зеленчука, Поліщука, Саківа та Ярмака. Черговий постріл і чергова вдала гра від Гордієвича. Дубль Романіва в складі Ревери, ну і 7 м'ячів Кривко, дубль Жукова, Франчук, Клімчук, Швед та Запорожан. Ось так, от, друзі, завершується в нас цей поєдинок. Вітаємо із перемогою команду «Ураган-2КФВ».